Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком що ж, сьогодні я дам вам практичну інформацію інформацію, яка навчить вас біблійної істини про ставлення, яке ви повинні мати як віруючі, та про речі, які ми маємо робити не лише для інших, але ось біблійна істина. Що, коли ми робимо ці речі для інших, це матиме духовну дію в нас. Тобто, коли ми поводимося таким чином, це запрошення Святому Духові діяти в нашому житті, приносити зміну, побожну зміну, побожне перетворення в нашому житті. Сподіваюся, це достатня мотивація для вас. Щоб залишитися з нами. І дістаньте свою Біблію, і вивчаймо слово, бо важливо не те, що кажу я, а те, що відкриває Боже Слово. Нам необхідно бачити його як натхненну Богом істину. Святий Дух створив цю книгу, і в цьому самому аспекті ми бачимо, що коли святий Дух. Вперше згадується в цій книзі про нього сказано. що його мета принести лад? І ось істина. Одна з причин, з якої була дана нам ця книга, принести лад, Божий лад у ваше життя. Але запитання, на яке вам треба відповісти, таке, чи хочете ви такого ладу? чи хочете ви бути людиною, яка живе так, що це до вподоби Богові? Чи вірите ви, що чинячи так, ви матимете велику нагороду в Божому царстві? Розумієте, якщо ви насправді не вірите в Боже царство, якщо ви не маєте віри в пророчу істину, то ось що буде наприкінці і навічно якщо це не є основним у вашому серці тоді ви будете легко віддалені від того, де Бог хоче, щоб ви були. і мало помалу ваше життя повернеться назад. Якщо ви були віруючим, ваше життя повернеться до колишнього. і ви відчуватимете розчарування порожнечу. Ви будете людиною, яка перебуває в зневірі, не знає радості. Не знає сили, не знає Божих обідниць. Такого я для свого життя не хочу, і сподіваюся, ви не хочете такого для свого? Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до колосян. До колосян третій розділ. Ми почали цей вірш минулого тижня. але потім час закінчився. Я хочу почати з цього місця. Болі приділімо кілька хвилин тому, про що Павло каже тут віруючим. І знов таки він використовує тут термінологію заповідей. Це не пропозиція, не порада, не консультація. Коли ви, послухавши, можете прийняти рішення, слухатися вам чи ні. Ні, істина в тому, що yeah. вам необхідно, і я хочу це підкреслити. Вам необхідно. Ви маєте застосувати це до свого життя. І я дам вам обіцянку. Якщо зробите так, то будете раді, що так зробили. Я маю на увазі це все не для того, щоб спонукати вас робити щось для чиєїсь ще вигоди. Ні, якщо ми це робитимемо, то так ми будемо бажані Богові. Ми будемо учасниками його волі, виконуючи. Його цілі, але також зрозуміти, що найбільшу вічну користь удержите ви. Отже, справа не в тому, що ми хочемо переконати вас робити те, чого ви не хочете. Ні, якби ви мали досконале знання, якби бачили все з перспективи вічності, якби могли оглянути своє життя. Як ви поводилися, як жили, якби ви, будучи в Божому царстві оглянули своє життя, то зараз ви б дуже схотіли довідатися це і застосувати в своєму житті. Що ж, почнімо послання до колосян 3:12. На в кількох віршах Павло використовує лексику, яка означає одягніться, вберіться, і знов таки. Це веління, заповідь. А чому він каже: вберіться, одягніться? Якщо ви старанно вивчаєте Біблію, то знаєте ось що? Що часто, коли кажуть про одяг, це символічно означає добрі справи жити плідним життям. Добрі справи. Отже, він каже тут. У 12-му вірші, отож, це слово з'являється знову і знову. на підставі того, що вам було відкрито раніше, ви маєте робити ось що на підставі того, чого він навчав, що заповідав. Вам треба поводитися певним чином. І ось що він тут каже. Отож, зодягніться. Як? Я коли людина одягається. Зазвичай вона це робить на підставі того, куди вона йде та що вона робить. Вона хоче бути одягнена належним чином. Те саме стосується й нас у духовному сенсі. Бо в остаточному підсумку це відкриває Боже Слово. Ми в дорозі, і ми прагнемо до живого Бога І підкоряючись Богові. Слухаючись його, дотримуючись порад письма, ми наближаємося до Бога, і тому Павло каже: отож, зодягніться як Божі обранці. І це слово свідчить про вибір. Будучи вибрані Богом, Божі обранці, ви належите йому. Він обрав вас, а тому ви маєте презентувати себе певним чином. Бо ви зауважте, що він каже. Святі використовується цей термін святі та улюблені. Ви подумаєте про це? Бог дивиться на вас, і оскільки ви у взаєминах заповіту з ним через месію Йшуа, через письмо він каже вам: у моїх очах ти святий. для мене ти святий, і знов таки не через те, що ми зробили або не зробили. Це все завдяки вседостатності справи Месії». він каже: ви для мене не лише святі, але також Я люблю це. Улюблені. Слово стоїть у множині, бо він звертається до зборів людей. отже, святі улюблені. І далі він каже щось. Що він використовує фразу минулого тижня. Ми згадували, що каже вона про лоно. Про місце нижче шлунка це центр емоційного почуття. Часто, коли ми нервуємо, часто коли ми збуджені, іноді, коли маємо ностальгію, коли на нас нахилинуть почуття, спогади минулого, іноді, коли ми бачимо, як людина, яку ми любимо, проходить поряд, в нас виникає відчуття. В області шлунка тут згадується це саме розташування, але мова тут не про любов, не про ностальгію, а ось про що. Яка наступна фраза? У щире милосердя? І я минулого тижня на закінчення дуже коротко нагадав вам, що в Євангелії, коли Месія бачив людину в великій потребі, і оскільки він бачив цю потребу, Письмо каже, що він був спонукуваний милосердям. Такими слід бути й нам. Чому характер Месії має бути нашим характером? Його дух живе, перебуває в нас, і сподіваюся, править нами. А якщо так, то почуття месії мають бути нашими почуттями. Отже, ми маємо бути спонукувані милосердям. І далі він використовує слово пов'язане з благодаттю. Ймовірно, краще перекласти його як доброта, і ось про що тут мова. Тут сказано про те, щоб поводитися з іншими так, щоб вони прийняли Божу волю. це слово служіння, а воно мотивоване благодаттю, яку ви одержали, і, знаючи яка вона дорогоцінна, яка вона сильна? Як вона змінює ваше життя? Ви хочете, щоб її мав ближній ве В ахафта фенеле реха камоха. оскільки ви любите ближнього, як самого себе, ви хочете, щоб він мав той самий досвід. Отже, ви поводитеся так, що інвестуєте в життя іншої людини для того, щоб Божа воля здійснилася в його житті. Далі, покора. що це означає? Ви маєте покірний розум або покірне мислення. Коли ми читаємо це місце. Все це про служіння й пов'язане з ним. І Якщо подумати про це з перспективи старого заповіту, хто був слугою Бога? В вторі, один з аспектів, і між іншим, це мій улюблений аспект. Про Мойсея сказано, як про Божого Слугу. І Боже слово також каже нам, що він був найлагіднішим. Отже, Павло каже: подивіться середину 12-го вірша. «Зодягніться в покору, мисліть покірно, і це необхідність у служінні Богові. Людина сповнена пихи служити Богові не може. Отже, зодягніться в покору, лагідність, а лагідність пов'язана з терпінням. Пов'язана з тим, щоб чекати, коли забезпечить Бог, а не йти й брати самому. Ось чому сказано: блаженні лагідні, бо землю спадкують вони, що означає благословіння, царство Боже твориво. Ми одержимо його всі, але ми не беремо. Ми лагідні. Лагідні успадковують, тобто ми терпляче чекаємо. Коли Бог забезпечить нам те, чого він хоче для нас, Ми маємо бути лагідними. І далі подивіться, кінець 12-го вірша, де сказано, довготерпіння я б взяв маркер і відзначив би підкреслив, записав цей термін. Довготерпіння. минулого тижня. Я з гумором сказав, що якби ми проводили конференцію, розуміння про Божий гнів», то не думаю, що на неї записалося б багато людей. Стадіон ця конференція не зібрала. І дивіться, що тут сказано. Контекст важливий, бо якщо ви повернетеся до 12-го вірша, до кого звертається Павло? До Божих обранців? Іноді, наприклад, у 24-му розділі Євангелії від Матвія, коли Єшуа каже про вибраних, він каже про Ізраїль. Він каже про єврейський народ, який загублений, але в останні дні він збере його для мети спасіння. Але зазвичай, коли Павло каже про вибраних, він не так каже про конкретну етнічну групу, але він каже про тих євреїв, про тих поган, які в Месії через Євангелію. Ось до кого він звертається зараз і протягом усього цього послання. Він каже: подивіться знову. Отже, як Божі обранці, одягніться в усі ці речі. І 12-й вірш закінчується фразою: зодягніться в довготерпіння». Мені цікаво, скільки людей прийде на семінар, конференцію, вивчення, якби тема була. Навчання як терпіти довгі періоди часу, Але коли ми дивимося на Боже Слово, це наше покликання. Коли ми ходимо в слухняності, коли робимо те, що Бог покликав нас робити, довгі періоди часу нам доведеться терпіти. Мені цікаво, скільки людей розуміє, коли вони казали так, Євангелій». Скільки людей, які вийшли вперед, щоб прийняти спасіння, скільки з них розуміє, що вони сказали так, ось чому бог каже, хто проявлятиме довготерпіння заради моїх цілей? У слухняності мені хто готовий терпіти тривалі періоди часу? Мені цікаво, скільки б тоді людей вийшли вперед, підняли б руку, сказали б, так. Але до цього ми покликані, як Божі обранці, продовження. Подивіться 13-й вірш. Усі ці дії, поведінка, настрій розуму необхідні віруючим у месію Йушуа. він каже: терпіть один одного, і прощайте собі. Отже, терпіть, Це йде разом з довготерпінням. Ми маємо проявляти поблажливість, терпіти і також пробачати один одному. Коли б мав хто Не має значення, хто це. Павло використовує це грецьке слово тіс. Хтось. Якщо хтось має що, якусь скаргу. Що він каже? Як і месія вам простив, робіть так і ви. це означає ось що. Якщо є скарга, тобто, якщо хтось скаржиться на вас, що вам робити? Нести цей тягар, пробачати їм. Або якщо ви маєте щось проти них, пробачайте. тобто це вулиця з двостороннім рухом. Не засмучуйтеся, не гнівайтеся через те, що хтось має скаргу на вас. Розберіться з цим. Підіть до них, виявіть любов. Довготерпіння, несіть цей тягар, форстіліть взаємини, і так само ви, коли що маєте на кого, що тут сказано. І це найкращий контекст для розуміння того, що він тут пише. він каже: «Пробачайте один одному, як і месія вам простив. Рубіть так і ви. Пробачайте зовсім цілком, хоч би що це було. А чому треба так робити? Подивіться 14-й вірш. Бо є щось основне для віруючого. І що це? Божий закон. Імовірно, багато слухачів цього питають чому ви весь час наводите закон Божий, тору, заповіді. Бо Божий закон навчає мене, розумієте, що не дається мені саме собою. Любов а знаєте, що приходить саме собою? Егоїзм, пиха, що я ставлю себе над усе. це приходить саме собою, але не так має поводитися віруючий. Ні, ми маємо ходити в любові. Апостол часто каже: любіть один одного, і отже, оскільки любов не дається сама собою, ми маємо набір заповідей. Коли я кажу про заповіді, я по-перше, і насамперед маю на увазі закон заповіді тори. Ви скажете, ну, а як це стосується тори? того, про що Павло тут каже? Зверніть увагу на те, що він каже, в 14-му вірші він каже: а над усім тим зробіть що? А над усім тим, зодягніться в любов, що вона союз. Або сукупність досконалості. Отже, коли ми демонструємо любов, вона зберігає союз людей разом заради мети досконалості. що він має на увазі, кажучи про досконалість. Божу волю, ось послання. Ми маємо бути такими зацікавленими в Божій волі, Божих цілях, щоб не хотіти, щоб щось впливало на наші взаємини з іншим. Чому? Бо якщо я хочу бути частиною виконання Божої волі, то зазвичай це містить у собі не лише мене. Розумієте? Причина, чому месія каже про збори відкуплених, еклесію, про церкву, як про тіло месії в тому, що тіло має багато членів, багато частин, щоб Божа справа була зроблена. Ми маємо навчитися працювати разом, і отже, ми маємо зберігати союз миру. цей союз, який веде до досконалості до Божої волі, і отже. Для того, щоб це було реальністю, мені необхідно демонструвати любов. І коли я подивлюся на Божий закон, весь він про любов. Якщо ми подивимося на дві заповіді, які кажуть, визначають, характеризують усі 616 заповідей, що ми виявляємо? В ахафта, етхашем, алохеха, беколь, левавха, увеколь навшеха. Увеколь меодеха, що означає люби Господа Бога Твого всім твоїм серцем і всією твоєю душею у меодела і всім твоїм нутром. Ось чому іноді сказано про силу і далі Месія каже ве а хафта Камоха, люби твого ближнього як самого себе. Отже, коли ми характеризуємо Божі заповіді, всі вони про любов, про любов до Бога та любов до ближнього. І оскільки я люблю Бога, і відчув його любов, тепер я можу любити ближнього. І в цьому процесі я можу бути довготерпеливим, я можу терпіти, я можу пробачати. І якщо маю щось проти когось, я можу пробачати їм, як Месія пробачив мені. А яка причина цього? Знову подивіться 14-й вірш. А над усім тим зодягніться в любов, що вона, тобто любов. Союз досконалості. П'ятнадцятий вірш. І ось Павло підходить до кінця цього розділу, який починається першим віршем. Ми вивчали його кілька тижнів, але цей розділ, третій розділ, вірші з першого по сімнадцятий. Зараз ми в п'ятнадцятому вірші, і зверніть увагу на те, що він каже. І нехай мир Божий панує у ваших серцях. І це слово. Ви знаєте, якщо перекласти його буквально в ньому міститься концепція спортивного судді. Рефері спостерігає, і на підставі знання гри приймає рішення. він усе приводить до so, ладу. І Павло тут каже, що любов це робить. Коли я дію в любові, то тоді. Вона діятиме як рефері, приводитиме все до ладу, і тоді правління я кажу про правління Бога, проявиться. Отже, дивіться ще раз, він каже, і нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі. Отже, ми бачимо взаємозв'язок між дією в любові, застосуванням Божої істини, Божого Слова, Божого навчання до мого життя. І коли я так чиню, який результат? Що ж, що тут сказано? він згадує 15-й вірш. І нехай мир Божий. Тільки коли ми робитимемо всі ці речі, які ми вивчали останні три тижні, ми переживатимемо Божий мир і зрозуміти. Ось що божий мир пов'язаний з Божою волею. і коли Божа воля проявляється. Коли заради неї працюють, коли вона здійснюється, що відбувається? В результаті такий факт буде прояв, і мені це подобається. Сили є взаємозв'язок між Божою волею та проявом Божої сили. Отже, якщо ви хочете Божої сили в вашому житті, цікавтеся Божою волею. Переходимо до другої частини 15-го вірша, і він каже, Усе це робіть і з чим З подякою. Дозвольте мені сказати вам, що подяка одне з найважливіших почуттів, яке ми можемо мати. і ми маємо постійно віддавати йому подяку. Чому Боже? Ти помістив мене в цю позицію. Ти маєш мету для мене. Я покликаний служити, робити твою справу. Я твій представник який чудовий досвід, яке прекрасне покликання. Отже, каже він тут: усе це робіть це веління з подякою. 16 16-й вірш. слово Месії нехай пробуває в вас рясно. Слово це слово пов'язане з метою, але також з письмом, оскільки впродовж всього його. Ми вивчаємо про Божу мету. Зауважте, що він каже. Знову подивіться 16-й вірш. Слово Месії нехай пробуває вас рясно у всякій премудрості. Що означає, якщо ви поміщатимете Боже слово в себе, ви матимете мудрість. І для чого ця мудрість? вона відкриває нам як використовувати Боже знання. Отже, слово Месія нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. І в підсумку до чого це приводить? Приводить нас до поклоніння. Павло каже в другій частині 16-го вірша, Вдячно співайте у ваших серцях Господові гімни, духовні пісні. Зауважте, ми стільки разів бачили в цьому посланні месія, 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 і ось зміна. Павло каже про Господа, і це дуже важливо, бо контекст поклоніння. Месія служить у нашому житті, і коли ми переживемо наповнення, згадайте, ми казали про мир. Коли ми побачимо виконання Божих справ, що це виробить? Бажання вклонятися Богові? І інстинктивно, природно, ми війдемо в поклоніння. Ось чому тут сказано: співайте у ваших серцях Господові, псалми, гімни, духовні пісні. і все, що тільки робите, словом чи ділом. Усе робіть у ім'я Господа Єшуа, дякуючи через нього Богові Отцеві. Помітьте щось дуже особливе в даному місці. Він тут каже, і все, що тільки робите, Словом чи ділом усе робіть, Що він сказав? У ім'я Господа Єшуа? Це важливо, що важливо слово ім'я, бо ім'я синонімічне характеру. Я розумію, що часто кажу це але це дуже важлива істина. бо це слово. Ім'я з'являється часто, і ось що тим самим каже Павло. якщо ми хочемо бути успішними слугами Бога, якщо маємо намір вклонятися йому тоді, все, що ми робимо, має відповідати його характеру. тобто, ми дедалі більше і більше маємо ставати як він. як Іван Хреститель. Ми знаємо, що кажемо про нього з народжених жінками, з народжених фізичними народженнями, не повставав більший за Івана Хрестителя. Я гадаю, що одна з причин, чому це так, у тому, що Іван розумів щось, і що це? Він казав йому належить рости, а мені маліти. І про що він каже? Те, хто я є, має зменшуватися, зникати, бо я маю жити, як месія. Ось що він має на увазі, ми маємо применшуватися. А Месія, його життя в нас зростати. Ось що письмо має тут на увазі, кажучи про те, щоб нам діяти, жити, поводитися в ім'я Господа Єшуа, тобто в його характері. Ось чому один зі шляхів духовного зростання це завжди намагатися молитися, шукати Божої допомоги. Щоб демонструвати характер месії, хоч би в якій ситуації ви опинилися. Коли ви житимете згідно з його характером, проявлятиметься його сила, вам буде забезпечена його мудрість, вам буде дане його знання для того, щоб вам діяти так, як діяв він. Коли ви так чинитимете, відбуватимуться великі справи, і поклоніння проходитиме природно. Час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог вас поблагословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!